Доброго дня! Для вас продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Під музику оркестру із караваєм у руках зустрічали українських зенітників. Бійці повернулися з тактичних навчань з бойової стрільби «Шабла-2017», що відбулись у Болгарії. Військові перебували на полігоні 10 діб. Наскільки впорались з поставленими завданнями, знає Світлана Кльосова. Усього участь у навчаннях брали 50 українських бійців. Серед них Євген Цирік. Хлопцю 21 рік, родом з Дніпра. На подібних навчаннях курсант був першим. Ділиться, на практиці застосовувати теоретичні знання було важко, але дуже цікаво. У ході цих навчань наші теоретичні знання, набуті в університеті, ми закріпили практично. Познайомилися з новим видом техніки, з новим озброєнням інших країн. Під керівництвом досвідчених та кваліфікованих офіцерів перевіряли бойові параметри пускових установок, відпрацьовували бойові документи, акти. У навчаннях брали участь підрозділи зенітних ракетних військ Республіки Болгарія, України, Сербії та США. Бойові обслуги підрозділів зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України успішно відпрацювали практичні завдання із пусками зенітних керованих ракет у повітряних цілях, радіокеровані мішені. Також відпрацьовували комплекс завдань по повітряних та надводних об'єктах. Це перші кроки тих процедур планування по стандартам НАТО і взагалі виконання стрільб на полігонах країн НАТО. Складища не було, техніка нас не підвела, були розрахунки у нас підготовлені, завчасно було надано час для підготовки техніки і особового складу. Тобто все пройшло дуже гарно, позитивно і успішно. Участь українських військових у цих тренуваннях дала можливість на практиці відпрацювати заходи бойової роботи, успішно виконати визначені планом навчань завдання щодо умовного знищення повітряних цілей. Мішень, які нам предоставлялися, дві мішені Республіки Болгарія, вони не були тяжелими. Ми, наоборот, вимагали от, уже в останній момент от, тих, хто забезпечував це навчання, щоб цю мішень, параметри польоту настільки нам зробити його важкими, щоб нам було цікаво працювати по цим повітряним мішеням. Ми, звісно, стріляємо по сучасним повітряним мішеням. Бійців нагородили грамотами та пам'ятними нагрудними знаками повітряного командування «Південь». А вже у жовтні болгарські зенітники завітають на тактичні навчання до України. Світлана Кльосова, Наталія Якобсон, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. В Україні триває процес децентралізації. Аби познайомитися та обмінятись досвідом, Миколаївщину з робочим візитом відвідали представники 14 об'єднаних територіальних громад Чернівецької області. Останнім часом такі знайомства між областями набувають популярності. Їх мета – налагодження комунікації та подальша співпраця між регіонами та, звісно, обмін досвідом. Лише за рік на Миколаївщині утворилося 19 об'єднаних територіальних громад, тож хизуватися є чим. Була проведена дуже велика роз'яснювальна робота. Офіс реформ працював над цим, працювали у тісній співпраці з обласною державною адміністрацією. І люди все ж таки задумалися, що децентралізація, вона потрібна. Ми можемо сказати, що ми зробили цей прорив. Чернівецька область також не пасе задніх стосовно процесу децентралізації. Там утворилося 18 потужних об'єднаних територіальних громад. Втім, на відміну від Миколаївщини, успіху досягали поступово. Ми маємо 18 об'єднаних громад, 10 з них утворені в 2015 році, 6 в 16-му і 2 вже в поточному році. Люди рухаються вперед, люди розвивають громади. Що саме важливе, напевно, це змінюється відношення мешканців. Хизувалися перед чернівецькими гостями двома масштабними бюджетоутворюючими об'єктами. Перший у списку – Южноукраїнська атомна електростанція. Під час екскурсії навіть сталася аварія. Звісно, умовна. Була сімітірована аварія на енергосистемі з відключенням енергоблока від сіті і переходом його на собственні нужди від дизель-генераторів. Потому взревела вся сигнализация, произошло аварийное отключение турбины, генератора,
сработала аварійна защита реакторної установки. Далі за планом, вражаючи своїми успіхами ферма, яка є лідером в Україні з надіїв молока. Загалом на одну корову близько 37 літрів. Наразі дійне стадо на фермі налічує 1550 корів. Підприємство створило для селян понад 100 робочих місць. В принципі, безробіття в селі немає. Кожен бажаючий отримує роботу. Хто приходить і має бажання працювати. І податки ж платяться також дуже великі. Щоб ви розуміли, ми за сутки тільки молочної продукції здаємо 50 тонн. Завершили знайомство з місцевими соціально-економічними можливостями нашого регіону гості з Буковини в ході підсумкової наради. Поїздка досить вражаюча, досить корисна. Тому що, не маючи досвіду, не бачачи, як наші колеги працюють, не можна щось судити по собі. Сьогодні ми побачили надзвичайні об'єкти, бюджетоутворюючі, яких, на жаль, нас не вистачає. Після кожної такої поїздки ми завжди щось корисне привозимо. Робочий візит гостей з Чернівецької області триватиме до 23 липня. Після промислових об'єктів делегація ознайомиться з туристичною галуззю Миколаївщини, відвідавши Коблеве. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 21 липня до офісів разом з господарями приходять і собаки. Вже вп'яте у світі відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Є її прихильники і в Миколаєві. Цього дня Євгенія йшла на роботу з незвичною компаньйонкою. Брайт, бернський зейненхунд і домашня улюблениця. До офісу заходить впевнено. Обстановка добре знайома, тож собака почувається як у себе вдома. Брайт буває часто на роботі, практично кожен день, якщо не кожен день, то через день, в принципі, вона з нами ходить. Помогает работать. Она абсолютно не мешает. Пока были маленькие, да, активничали немножко, брали с собой игрушки, брали с собой вкусняшки. Поки спілкуємо з Євгенією, Брайт розважає її колег по офісу. Та й про себе не забуває. Позує перед камерою і усіляко намагається привернути до себе увагу. Попри свої розміри, Брайт остраху не викликає. За спокійний і лагідний характер цій породі надають перевагу сім'ї. У нас їх дві, це молодша наша дівчинка і... Породу выбирали очень долго. Это семейная собака, это совершенно не агрессивная собака. Она полностью ориентирована на человека. Порода пастушья и очень добрая. И мы не втрималась від того, щоб погратися та погладити цю доброзичливу чотирилапу красуню. Лікарі стверджують, що домашні улюбленці покращують стан здоров'я. Я не знаю, чи дійсно це так, але гарний настрій на весь робочий день у мене вже забезпечений. Задоволені приходом собаки і співробітники офісу. Очень положительно, я люблю животних, і коли Женя перший раз привела собак двоїх, то я, в принципі, не розтерялась, вони мене одразу полюбили. І, ну, то есть это обычное дело. Мы все тут дружно любим их гладить. Мы немного можем отвлечься от работы и порадоваться таким хорошим животным. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Зменшити рівень радіації та викидів від палива в атмосферу. Пристрій, що виконує ці функції, винайшов миколаєвець Борис Шаповалов. Вдома у винахідника побували наші журналісти. Одна з кімнат помешкання нагадує лабораторію. Крім книг, документів, тут розкладені прилади, фрагменти пристрою. Все це – дослідні зразки, зроблені Борисом Петровичем за останні 20 років. Розпочалось це ще в 90-х роках минулого століття. Тоді на заводі «Зарямашпрект», де працював Борис Шаповалов, замислилось над економічністю та екологічністю газотурбінних двигунів. Через певні обставини винахід на підприємстві підтримки не знайшов. Але вчений на цьому не зупинився. В ісполкомі був конкурс экологии городского транспорта. И, значит, я получил первый приз по нему. Вот этот, вот этот прибор. Вы слышали бак? Да, наверное, все слышали. Большой индорный коллайдер. 20 километров диаметр и тысячи, там, сотни тысяч долларов. И это вот тысячи магнитов и так далее. И я почти так, протонный индуктор по аналогии с этим баком, только не применяя миллионы градусов давления, сделал вот ручной. Дослідження базується на тому, що всі ми створені з частинок протонів. Тому протонний індуктор, змінюючи частоту, впливає на речовину. Борис Петрович навів цікавий приклад.
коньяк созревает 3 месяца, там бочки, дубовки и так далее. А этим прибором, вот прототип я нашел, за одних суток сокращается. Вот вам практически чисто уже житейский, такой далекий от топлива, от картошки, от Министерства обороны, такой примітивний примір. Якщо ж говорити серйозно, то подібні технології широко використовуються у медицині під час такого обстеження, як МРТ. Корисним це може стати і для власників автомобілів. Основною хотілося виділити це активацію топлива, яка нам дає економічність в результаті і, звісно ж, сокращення вибросів в атмосферу. У нас є опитний образець, який вже був отработан, є акти іспитання на ньому, які показують нам до 30% економії топлива, до 50% сокращення відходних газів, тобто вихлопу в атмосферу. Але найбільше здивувала інша можливість протону індуктора – зменшувати рівень радіації. Винахідники продемонстрували роботу приладу. На дозиметрі чітко видно початковий замір радіації. Після того, як опромінений стрижень помістили в індуктор, за кілька хвилин ці показники зменшились двічі. Це можна використовувати під час переробки ядерних відходів без зберігання їх у так званих могильниках. На сьогодні технологію вже зацікавився «Укроборонпром». Потрібен лише патент. Однак запатентувати її можна лише за кордоном. В Україні немає необхідної апаратури для сертифікації цього приладу. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський велогонщик Андрій Гривко покоряв гірські простори в Альпах на гонці гран-туру Тур де Франс. Там відбувся 17-й королівський етап із подолання найвищої точки багатоденки Коль дю Галіб'є. Висота її складає 2642 метри над рівнем моря. Андрій Гривко у багатоденних велогонках виступив за казахстанську команду «Астана». Фінішував 112 метрів з відставанням від переможця в 33 хвилини 41 секунду. Перемогу отримав словенський велогонщик Прімош Рогліч, проїхавши 183 кілометри за 5 годин 7 хвилин 41 секунду. Андрій Гривко піднявся на одну позицію і тепер займає 122 місце, програючи лідеру 3 години – 2 години 6 хвилин 40 секунд. І це сюжет останній в денному блоці новин. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і в області. Про них розповім вам вже о 19:00. Лишайтеся з нами.